Стосовно 13 станції, роботи щодо проведення робіт з облаштування підпірної стінки необхідно виконати, бо це способствує укріпленню схилу та забезпеченню в належному стані тої території, яка знаходиться вище за склоном. Так ці роботи виконуються заказчиком? На теперішній час поки що пристановлено, але думаю, що ці роботи повинні бути продовжені і виконані. Когда? Ну, на теперішній час я вам не можу це на це відповісти. Якщо так вийти взимову, є ли опасності, що склон поповзет? Ну, він стояв до цих пір і буде стояти, але треба буде ці роботи виконувати. Вони його підрізали. Якщо б вони його не підрізали, я б був би спокійний. Ну, вони підрізали для облаштування території і під'їзної дороги. Тобто не настільки жахливо, як це виглядає на самому. Як про це говорять.